Питання звільнення заручників обговорить тристороння контактна група. У понеділок сторони проведуть відеоконференцію, повідомила прес-секретар Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Інших подробиць вона не розповіла. Нагадаю, 9 грудня на нормандському саміті у Парижі лідери четвірки підписали комюніке. За ним українська сторона та представники ОРДЛО мають до нового року обміняти бранців за формулою «всіх встановлених на всіх встановлених».